Наша позиція залишається незмінною. Я сказав російському представнику, що ми вам протягуємо руку для переговорів, а ви навзамін нам протягуєте рушницю чи танк. Час спливає і жодного бажання з боку Росії ми зараз не бачимо, але фактично весь світ, підкреслюю, весь світ засудив безпрецедентну військову інтервенцію Росії на територію України. Ми підготували план, який повинен стати основою для врегулювання кризи. Але, на жаль, Росія відмовляється розглядати будь-які плани по врегулюванню кризи. І єдине, що вони сповідують, це завезення танків, військ, озброєння і солдатів на українсько-російський кордон і посилення своєї військової присутності в Криму. Ніс за це відповідає. І відповідно до статуту ООН, саме Рада... Порушення базових принципів міжнародного права, а саме територіальної цілісності держави. Російською Федерацією буде їй дуже дорого коштувати. Але зараз ми кажемо не про плату за порушення, а про уникнення війни, яку хоче розв'язати Росія. І продажі тисяч машин, скорочення тисяч чиновників. Всі заходи, які зараз цивілізований світ може надати для того, щоб допомогти українським збройним силам технологічно, вони здійснюються. Але треба чітко розуміти, зараз це відповідальність виключно української армії і українських збройних сил і української держави. Питання весь цивілізований світ Вы на ночь, то есть, надо идти.